Билися серед конопель. Ковельські патрульні, яких викликали вгамувати хуліганів, і з подивом побачили на подвір'ї, де працювали кущі коноплі. Нарахували їх майже 70 штук. Хто посіяв наркотичні рослини, господиня обійстя пояснити не змогла. Тож невдовзі на це ж таки подвір'я приїхали ще й слідчі оперативники. Вони з'ясовують, хто має відповісти за незаконні посіви.